Міш, вітаємо з перемогою. Як сьогоднішню гру можеш оцінити, як вона для команди складалася? Та епізоди ми по-разному десь впевнено, десь ні. Багато бракувало в простих епізодах, там, де повинно грати швидше, затягували, тому було багато сумбуру таких епізодів. Але добре, що забили свої голи, тому краще так. Ну, мабуть, сумбур можна пояснити тим, що у сьогоднішньому складі було багато гравців, які зараз в команді на перегляді перебувають, якби неналагоджені зв'язки. Та, мабуть, так, і хлопці всі під навантаженнями. Ну, я вважаю так, що, мабуть, це було суттєво помітно по грі, що десь не зіграні, десь під навантаженням, тому так складалося. На якому стані зараз от фізична форма твоя, взагалі команда, от на твій погляд, зараз важкувато ще, так? Ну, ще не оптимальні кондиції, ще багато праці попереду, тому ми всі працюємо, всі настроєні на тяжку роботу, тому ще прибавимо, я думаю. Уже майже місяць команда як готується, ще 3 тижні до ймовірного старту чемпіонату, так, іде, там анонсують приблизно дату. Уже чекається з нетерпінням? Так, вже хочеться почати. Я вважаю, це дуже важливо, щоб чемпіонат почався.